Витік газу у Луцькій п'ятиповерхівці. Мешканці будинку, що на вулиці Дубнівській, 79, залишилися без газу. А тут три під'їзди на 90 квартир, де мешкають сім'ї з дітками і пенсіонери. Люди опинилися у пастці, бо ж минуло вже два дні, а коли будинку відновлять газопостачання, ніхто не каже. Це будинок на вулиці Дубнівській, 79. Вже два дні ці люди живуть без газу. Мешканці забили на сполох та одразу подзвонили на гарячу лінію. Приїхали фахівці з Волиньгазу. Виявили витік на газових мережах будинку. Газ перекрили. Вони вчора-позавчора розрили. Розрили вони тут, а робили, не робили. Ось, коротше, якусь там трубу кусочок вирізали і на тому кінець. Замотали скотчем, якщо ви побачите, там скотчем замотано і все. Ми вчора почали, ото сусідка, я. Почали дзвонити на гарячу лінію. Вони відключили нікому, ні попередження, ні нічого. Хорошо. Як, наприклад, я одна. Я переб'юся. Жінка з двома діточками привела з садика, діти каші хочуть. Я кажу, я до газу, газу нема. Я розумію все, але чого нема ніякого навіть об'яви на дверях, повідомити людей. От, наприклад, ситуація, вариться їсти, хоп, відключився, газ включений, а камфорка ну, типу, камфорки нічого не дає. Людей може початись паніка, тим більше, що живуть як і літні люди, так і молоді. Ну, тобто, якось це все не схвачено, не склопочено, щоб повідомити навіть людей от так само. Пані Людмила обурена, чому ніхто не попередив, що відключать газ. А допитатися, бодай щось у фахівців екстрених служб, каже, не можна. Газу немає. Дзвонила то той начальник, вже туди дзвониш, кажуть, туди дзвониш, кажуть, на гарячу лінію. Гаряча лінія підказала, куди дзвонити напряму, туди до того начальника, що я йому дзвоню, а він каже, ну і що, приїдуть, зроблять. Кажу, коли, вже 12 година, а газу в нас немає. Я больна на цукровий діабет, мені треба весь час щось свіженьке і підігріти, і все, бо я курюся. І я йому розказала, а він каже, нічого, в мікроволновці, кажу, ну в мікроволновці підігріти, а їсти, то треба зварити шаюва. От. І він почав до мене, я нічого, приїдуть, зроблять. Люди кажуть, запах газу був відчутний ще раніше. Запах чули, ми з жінкою йшли в середу зранку, такого проходили двох, жінка каже, що з газом несе, то ще воно не було їх ще. Ну, так ми пройшли, да і все. А хтось звернувся? Ні, то ще воно не рилось, ми не знали, але напевно, що хтось звернувся. Не знаю. Ми не знаємо, хто звернувся по поводу запаху, ми тільки самі чули цей запах. А потім вже я бачу, що приїхав трактор, підійшов, питає до них, кажу, будемо шукати, бо виявили, що запах газу йде десь під землі. Ну, виходить з цієї труби. Тож їдемо до фахівців Волиньгазу, аби дізнатися, коли відновлять газопостачання в будинку на вулиці Дубнівській, 79. Виявили витік газу, який не можна було ліквідувати зразу на місці, і згідно правил здійснила локалізацію витоку газу. Тобто локалізація – це мається на увазі припинення газопостачання. В даному будинку, вже наскільки вияснили, є компанія-управитель, це ЖКП номер 7, яка не звернулася в компанію нашу і так само не привезла нам підтверджуючі документи, що в неї є укладений договір на технічне обслуговування з якоюсь іншою компанією, щоб провести технічне обслуговування, ліквідувати, власне, витоки газу, привести систему газопостачання в належний технічний стан. Після цього ми без проблем можемо відновити подачу газу. Газовики головною проблемою бачать те, що ЖЕК не заключив з ними договір на обслуговування газопроводу. А без такого документу вони не можуть проводити жодних робіт. Кажуть, аби в цьому будинку відновити газопостачання, потрібно зробити повне технічне обстеження газових мереж. Бо ж окрім явного витоку, там можуть бути інші проблеми, зазначив начальник відділу технічного обслуговування АТ «Волиньгаз» Роман Шабала. Директор ЖЕКу був повідомлений. Директора ЖЕКу наразі нема, був повідомлений головний інженер. Реакції нема з сторони ЖКП. Тобто компанія-управитель не виконує свої взяті на себе зобов'язання. І від цього страждають люди. Та от у ЖЕКу номер 7, який обслуговує будинок, директора на робочому місці ми не застали. Натомість вдалося поспілкуватися з диспетчером. Ми працюємо тісно із водоканалом, з тепломережами. Всі мережі, які йдуть внутрібудинкові, це є наші мережі. Все, що стосується газу, ми не маємо права ні плитки ремонтувати, ні якби... Ми можемо тільки приймати заявочки і відправляти в Волиньгаз. Нині на Дубнівській, 79, газовики ремонтні роботи вже закінчили. Частині будинку відновили газопостачання, а решті не вдалося підключити газ, бо людей не було вдома. Та ще досі залишається відкритим питання оформлення договору на обслуговування газових мереж АТ «Волиньгаз». Хто його має заключати – ЖЕК чи мешканці? Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.